Івано-Франківськ. До речі, у червоній карантинній зоні вже другий тиждень. А це означає, що автобусне та залізничне перевезення під табу. Втім, рекомендовані протиепідеміологічні заходи більше схожі на мильну бульбашку. Вокзал порожній лише коли немає потягів. Вони курсують, щоправда, за особливим розкладом. Я буду повертатися, буду сідати в Снятині. Тобто мені треба з Івано-Франківська доїхати до Снятина, щоб там сісти на поїзд. Спланувати туристам та відпочиваючим маршрут легше. У пастці опинилися пасажири, які їдуть у відрядження чи у сімейних справах, якось Лідія. В Київ повертатиметься за 3 дні, каже, ціна за квиток однакова. Утім, визнає, таке кольорове зонування – суцільні незручності для пасажирів. Мені не зовсім зрозуміла логіка – вийти можна, а зайти не можна. Точно так само я зайшла в Києві, точно так само я можу зайти тут. Коломия – також червона зона. На приміський потяг люди на вокзалі сісти не можуть. Підсідають в депо, зізнаються самі працівники залізниці. У Франківськ дизелі приїжджають набиті під зав'язку. Всередині залізничного вокзалу порожньо. При вході вимірюють температуру, каси розділені, простір прозоновано. В такому режимі працюють з 31 серпня і доки не знають. Якщо, наприклад, одеський поїзд, можна сісти в Снятині, в Заболоті, в Коршеві і в Ходори. Посадка залежить від маршруту. На потяг Івано-Франківськ-Київ найближче за 30 кілометрів від обласного центру. Ірині довелося здолати майже сотню. З Коломиї у Франківськ її привіз родич. У Галич жінка добралась рейсовим прохідним автобусом. З вокзалу він був один. Пропонувалося ще їхати з другої автостанції, але там вона закрита. І також треба було дискомфортно знайти, де зупиняється автобус, щоб доїхати до Галича. Потяги з Франківська назад їдуть порожняком. Через незручність добирання пасажири масово здають квитки. Обратно, скоріше всього, автобус в Львов і як-то з Львова будемо добиратися. Карантин, по суті, не соблюдається, у нас в Одесі точно. І тому ми так і їхали, знали, що буде все добре. Автобусні рейси ходять у звичному режимі. Щоправда, це називається спецперевезенням. Що таке спеціальні перевезення? Поясніть, будь ласка. Працівників, хто працює. Хтось показує посвідчення, не показує? Показую. Списки є. Насправді жодного списку не існує. Утім, така табличка дає зелене світло водіям. Це такий собі квиток, який гарантує спокійний проїзд звичним маршрутом. Водії запевняють, що з дотриманням карантинних правил. Ірина Тимчишина, Олександр Макушак. Факти ICTV.